Вітаю! В етері програма «Співаємо українською» і ми продовжуємо лагідну музичну українізацію. Сьогодні завітали до запорізького гурту «Музична громада». Поки гурт збирається, ми вихопили Юрія Драненка для невеличкої розмови. Гість нашого сьогоднішнього випуску – музикант, волонтер та актор. І, до речі, наш колега, ведучий телеканалу МТМ Юрій Драненко. Вітаю! Привіт! Нарешті зустрілися. Так, ми довго планували цей випуск. Взагалом, ми сьогодні ж знімаємо музичну громаду. Тож, для початку розкажи нам, як формувався гурт. Гурт сформувався десь приблизно 10 чи, можливо, навіть 11 років тому. В нього доволі така велика історія з великими гастролями. В Києві вони виступали навіть перед великими зірками в деяких закладах. Потім трошки так заспокоїлась їхня діяльність. Останній великий концерт був 24 вересня на День Незалежності 2021 року на Великій площі у Запоріжжі, там 1050. Мені здається, я там була. Ось, ми були хедлайнерами. Ось, і потім якось, ну, не було часу майже на музику учасників гурту. Ось, і коли почалось повномасштабне вторгнення, 28 чи 29 лютого ми написали пісню «Ми Запоріжжя, ми українці». Змонтували кліп і, тобто, увійшли так в цю повномасштабну війну. Потім, здається, навесні ми вирішили зібратися, щось там зібрались, погрались, намагалися якісь зробити там проекти, можливо, там якісь кліпи знімати або відновити творчий власний матеріал вже українською мовою, тому що трохи інший час був, інші обставини були. І все знову зупинилось. І потім, здається, восени наш фронтмен Юрій Білов нас зібрав знову, дехто пішов зі складу, дехто прийшов, дехто повернувся в склад, і вже нарешті ми вже, ну, скоро вже рік повноцінно працюємо, виступаємо, знімаємо кліпи, пишемо пісні, йдемо до того, щоб знову робити свій власний авторський матеріал. Ну, це ж така велика плеяда людей збирається. Як комунікувати на репетиціях? Не сваритись? Ну, іноді буває. Ну, я думаю, творчості без такої легкої сварки не буває. Але ми, ну, завжди, ну, приходимо до якогось консенсусу, завжди знаходимо плюс та позитив. Іноді буває так, що репетицію закінчується, що хтось там, хтось розвернувся та пішов. Але наступна репетиція, вже приходимо, якось робимо висновки з помилок тієї репетиції. Ось і так нас дійсно багато, нас 13 чоловік, тобто 12 чоловік і одна чарівна Женя, ну, плюс звукорежисер, тобто кожний виїзд кудись там в інше місто, це доки ти узгодиш з всіма, чи може, чи не може, там концерт або ще щось, а якщо це інше місто, це там, ну, день, можливо, там доба, і всім треба вийти з свого життя. Плюс є хлопці, які в нас служать, тому буває іноді складно, але якось поки що вдається. Ну, ви ж допомагаєте, волонтерите на Збройні Сили України. Так, ми з 24 лютого багато змінили напрямків. Ми допомагали, на початку ми допомагали військовому шпиталю, потім ми допомагали військовим, потім переселенцям з Маріуполя, потім знов військовим, потім іншим військовим, потім робили просто збори для якихось там потреб. Ну, тобто, багато всього було, і, ну, я гадаю, що щоб про це розповісти, потрібна якась окрема передача. Багато хронометражу. Так. А де знаходити сили все одно продовжувати? Все ж таки війна, це морально давить. Ну, в нас така позиція, що все зрозуміло, війна, ну, по-перше, для нас, для більшості гурту, війна йде з 2014 року. Тому ми це доволі часто зауважуємо на тому, що це не просто війна, це або повномасштабна війна, або повномасштабне вторгнення. Тому що казати, що війна почалась 24 лютого, це неправильно. Тому ми, ну, мабуть, якось ментально були до цього готові, що нічого не скінчилось і буде якась ескалація. Тому ми зрозуміли, що
можливо сказати, що в нас є якась втома, але ми розуміємо, що ця втома порівняно з нашими військовими, Збройними силами України, там Нацгвардії, там тієї ж поліції, ну це не порівняно, це неможливо порівняти ті геройські вчинки, які роблять вони, і те, що робимо ми, це просто ну, неможливо порівняти. Але ми знаходимо сили, ми розуміємо, що ми маємо щось робити, що ми не можемо стояти на місці, і ми розуміємо, що треба рухатись вперед, тим більше, що ми абсолютно на там 99% змінили всю програму, вона стала українська, патріотична, і багато військових нам пишуть в особисті про те, що ну, хлопці, дякую за те, що ви там підіймаєте нам дух, за те, що, до речі, до нас звернулася одна бригада запорізька, яка попросила написати якийсь їм такий славень, щоб, як вони сказали, цитую, щоб легше було подавати набої та застрибувати на броню танка. Тому черпаємо натхнення дуже часто саме військових в їх геройстві, тому що саме завдяки їм ми в місті, ми можемо існувати, ми можемо жити. Тим більше, що майже всі родини, так, всі родини гурту, ми залишилися в Запоріжжі, ніхто не поїхав, і ми розуміємо, що треба якось робити, щоб вирвати запоріжців з того, що ми є хоча б на, там, на 3 хвилини, поки вони дивляться наш кліп або приходять там, як, на якийсь наш виступ. Так, а написали такий невеличкий? Ще в процесі. Ми трохи застрягли там в тексті, потім в музиці, тепер знову в тексті. Але повірте, коли ми напишемо, це доволі відома бригада, тому презентація на телеканалі МТМ буде обов'язково. То нас ексклюзив нам пообіцяли, так, ми це так, запам'ятаємо. Обіцяю. Добре, а стосовно волонтерської діяльності ще та, ну все ж таки, і актори, як поєднувати встигаєш? Буває по-різному, буває не встигаю. В якийсь час це як цю ношу взяла на себе моя дружина. Тобто 24 лютого, коли я поїхав з дому там щось робити, вона була вдома. Десь тиждень вона була вдома з дитиною. Потім якось вона поїхала зі мною раз там допомогти. Саме військовим там треба було дещо забрати. Потім другий раз, потім третій. Потім, коли вже з Маріуполя нарешті почали виїжджати люди, вона вже, тобто я давав там якісь контакти, або на мене виходило як на публічну особу, я поєднував їх у якомусь там діалогі, і вона там починала все вже робити. Трохи було більше часу, театр давав більше часу, зараз театр працює дуже багато репетицій, дуже багато вистав. І тому ну, майже зараз все на ній. Ну, була відпустка, так ми все разом робили, але там медицину, аптечки, там все це, знаходити якісь гроші, якісь донати, якісь там сторіс для наших спонсорів іноземних, робити відео, якісь фото, тобто це все на ній, тобто завдяки їй все це вдається. Ну, до речі, у тебе ж родина, є донька. Як доньці пояснювали, що почалась повномасштабна війна, що прифронтове місто? В нас не було якогось такого моменту, що, типу, доню, сядь, там треба поговорити. Вона виявилася на диво набагато більш розумною, до цього готовою, мені так здається, аніж велика кількість дорослих. Тому що я знаю родини, де там на початку, коли по телевізору або там в телеграм-каналах розповідали, що це там місяць-два. І в нас є такі приклади, що коли дітям не говорили, що війна, що щось там, де. І ми ну, не розуміли, тому що ну, війна ж поруч, чутно прильоти, все це, як це вдається вгамувати, я не знаю. Тому вона знає, що Росія – ворог. Це абсолютна аксіома. Вона на початку, я здається, навіть в ефірах це розповідав, на початку десь там місяць-два, коли військових багато з'явилося в Запоріжжі, вона їх зустрічала, бігла до них, слава Україні. І вона ще ж маленька, і там великі, особливо, коли високі військові йдуть, вони її не чують, але вона все одно, доки їй не буде відповіді героям слава, вона це слава Україні, слава Україні. Тобто вона доволі ну, добре це все приносить. Сподіваюсь, ну, далі так і будемо. Знаєш, що коли тривога, треба спускатися в укриття. Вона знає, що коли там прильот, то треба бігти в укриття. Вона знає, що якщо це вночі, то треба
вставати, бігти, і в нас ніколи не було там такого, що якось там складно її прокидатися чи щось таке. Тому вона дуже гідно це все приносить. Маленький усвідомлений патріот. Для неї вишиванка, кольори прапора, тризуб – це все дуже велике значення має. І вона малює малюнки військовим. Тобто я гадаю, що діти, які пройшли цю війну, вони збудують зовсім іншу країну набагато швидше і краще, аніж ми тут пурхаємось 30 років. Так, до речі, про музику ще сучасну. Чи слідкуєш за новими трендами, за рейтингами, наприклад, топ-100? Майже ні. За рейтингами ні, тому що я вважав, як би це зараз там не звучало, краще бути стильним, аніж модним. Тому якщо щось з'являється, це там в моєму плейлісті, це або чиясь порада, або воно все ж таки там прорвалося, але все ж таки в основному звертаю увагу на тих там коріфеїв, яких я знаю, там, не знаю, Арсен Мірзоян, Скай, Океан Ельзи, Положинський. Тобто ті відомі прізвища та назви гуртів, яких я поважав до цього. На щастя, що ніхто не зрадив 24 лютого. Бомбокс. Бомбокс – це взагалі щось неймовірне. Тобто всіх от тих музикантів, що були на двох стільцях і у нас, і там, вони як для мене не були якимось авторитетом моральним. І зараз я бачу підтвердження того, що ці люди щось там намагаються барахтатись, але в них дуже погано виходить. І я сподіваюся, що український глядач та слухач нарешті зрозуміє, що треба обрати одного, того, хто обрав нашу сторону. А є улюблена пісня українська? Їх дуже багато. Майже весь репертуар ми приносили, ті пісні, що ми приносили на початку, той репертуар, що ми зробили і почали робити, там, здається, 10 пісень було, це були не трендові пісні. Не типу того, що от це крута пісня, нам треба її зробити, тим більше, що ми для багатьох нас, музична громада – це не тільки про гроші. І взагалі це не про гроші. Музична громада – це про хобі, про музику, про вподобання саме цього колективу, саме цієї атмосфери, саме цієї музики. І тому не робити як там звичайний кавербенд, ми не бажаємо робити просто музику, яку треба, або, наприклад, як там замовник хоче якусь пісню, якщо вона не відповідає нашим принципам, ми цього не зробимо. І знову ж таки, ми можемо собі дозволити, тому що ми всі десь працюємо, і це не є основний дохід. І головна ж мета музичної громади – це власні пісні, власні концерти, і плюс ми ж майже всі пісні ми переробляємо під себе. Тобто ми робимо, щоб вони були так впізнаваними, але ми робимо їх своїми. А до речі, про наші кавери. Сьогодні буде Кузьма Скрябін. Чи слідкував ти протягом там свого життя за його творчістю? Так, я вперше на його концерті, перший концерт, на який я прийшов в своєму житті, це був 99-й рік. Це був Палац спорту «Юність», був такий тур «Мелорама». Влад Ряшин, теж наш запорізький, тоді ще телеведучий, не продюсер. В нього був тур, і він привіз тоді Скрябіна, гурт «Льом-Льом», там було багато гуртів. Саме тоді вперше я почув «Танець пінгвіна», і потім декілька разів я був на його концертах. Це був ще далеко, коли від театру, від цього був. І потім, коли вже я почав працювати ведучим, вести заходи, одного разу ми навіть з ним разом працювали. Разом ми працювали. Він працював, я нібито був з мікрофоном, щось там підносив, якийсь реквізит, там подарунки дарував. Ось, але в резюме розповідаю, що я працював. Ось, і багато разів в закладах, там, де вони співали, я або щось проводив, або допомагав з організацією концерту, що він приїхав. Я не можу сказати, що ми дружили. Я можу навіть рік сказати. Ми почали співпрацювати з 2009 року. Тобто зустрічатися на різних заходах, у різних закладах. І найжахливіше те, що ми з ним настільки часто зустрічалися, що коли за день до його загибелі він був в Запоріжжі на концерті, і кожен раз я про це думав, і цього разу я думав, що
дуже багато людей, фото, автографи. В кожного ж є свій скрябін, свій автограф, своє фото, тому що він ніколи не відмовляється. Я думаю, наступного разу. І в мене з ним немає жодної фотографії. Тобто за всі майже там багато років жодної фотографії. І мені здається, що Україна дуже багато втратила. Саме Україна, саме культура України, саме музика України. Тому що те, що він робив, те, що він пропагандував як музикант, як митець, як людина, як громадська постать, мені здається, ми дуже багато втратили. Тому що в нього були дуже правильні принципи і життєві, і політичні не те слово, на свої погляди, на устрій держави. І він дуже зрозумілим текстом їх доносив. І я дуже часто переглядаю з ним різні відео, і я розумію, що це була дуже мудра людина, і це дійсно дуже велика втрата для всієї України. Він проводив цю лагідну українізацію до того, як це почало бути модно. Так, він навіть завжди казав, що ми приїздимо на концерти до Луганську, до Донецьку, до Криму. Так, їх не так багато, наприклад, там в Тернополі, або в Києві, або в Івано-Франковську. Але вони є, і люди співають українські пісні, і це все доволі не справжнє. Вся ця цей розлад, який зробили між нами. Тобто Україна була, є і буде. От на цій гарній ноті ми Юру відпускаємо вже готуватися до виступу, до репетиції. Дякую, що знайшов час. Ми будемо насолоджуватися зараз піснею. Ми просто не могли оминути своєю увагою єдину дівчину у колективі. Знайомтесь, Євгенія. В музичну громаду я прийшла десь 8 років тому. Так, знайомий подзвонив мені, приходь, там прослуховування. А чому я? Він, а чому не ти? Як-то якось боялась іти, думала, прослухають і скажуть, іди ти поспівай десь за гаражами. Прийшла, багато хлопців, соромно. Але поруч з чоловіками дівчині комфортно та весело. Якось так прикольно. Завжди весело. Не завжди. Буває у нас такі різні ситуйовини. Але це дуже класно, багато чоловіків, у кожного своя думка, вони мега талановиті всі. Прийшов час послухати кавер на пісню гурту «Скрябін» у виконанні музичної громади. На твоїх джинсах американський прапор, на твоїй майці канадське кленове листя, у твоїх очах видно тільки одне питання: хто мені скаже, чому я тут народився? Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда, не вміти бути ним. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля, не встидайся, то Україна. Добре там, де нас нема, стань для батька нормальним сином. Ти знову купиш стрихові німецькі шузи, твої вуха давно вже звикли до чужої музики. На твоїх губах стіла гримаса болю. Чому я тут ще? Я хочу давно на волю. Не твоя вина, що ти батька свого син, а твоя біда. Не бити бути ним. Не встидайся, то твоя земля. Не встидайся, то Україна. Добре там, де нас нема. Стань для батька нормальним сином. Не встидайся, то твоя земля. Не встидайся, то Україна. Добре там, де нас нема. Стань для батька нормальним сином.
майже скоро настане. Тримаємось! Не встидайся до твоєї земля, не встидайся до Україна. Добрі там є до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся до твоєї земля, не встидайся до Україна. Добрі там є до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся до твоєї земля, не встидайся до Україна. Добрі там є до нас нема, стань для батька нормальним сином. Не встидайся до твоєї земля, не встидайся до Україна. Добрі там є до нас нема, стань для батька. На цьому все. Вже традиційно слухайте українське, додавайте вітчизняну музику до своїх плейлистів та побачимось у наступному випуску.